До Миколаєва приїхав президент України Петро Порошенко. 200 спортсменок з різних міст України. У Миколаєві відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В обласному палаці культури триває засідання Ради регіонального розвитку. Представники місцевої влади обговорюють децентралізацію. У засіданні бере участь президент України Петро Порошенко. Нагадаємо, сьогодні до Миколаєва приїхав президент України Петро Порошенко. О 12:15 кортеж Петра Порошенка зупинився біля обласного палацу культури. Більше дивіться подробиць у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Про свою професію рятувальники та піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли учням Миколаївської загальноосвітньої школи номер 53. Говорили з учнями п'ятих класів, познайомили дітей із професією пожежного рятувальника та її специфікою. Розповіли про оперативну роботу під час пожеж, ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, подій техногенного та природного характеру. Зараз труба зайшла ночку. Направляємо в очах пожара і нажимаємо. Підходимо, повторяю, 1,5-2 метри до пожара і починаємо тушити від себе до середини. Отут от у нас пожар примерно. Ми підходимо, щоб... Про вибухонебезпечні предмети розповіли співробітники піротехнічної групи аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Дітям фахівці представили макети боєприпасів, розповіли, що робити при їх виявленні. Вчаються в нашій області дуже часто. Оце що? Граната, ручна граната F1. Нельзя їх робити, як і любі боєприпаси. Я курую питання в школі цивільного захисту і дуже вдячна працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, які сьогодні завітали до нас в гості до п'ятикласників наших. І розповіли дітям правила пожежної безпеки, по-перше. По-друге, на маляжах показали дітям, що потрібно робити, як себе правильно вести у разі, якщо знайдено якийсь незрозумілий предмет. Ви знаєте, в дитячих очах стільки було захвату. Коли вогнегасник працював, здається, що такого захоплення рідко коли в них побачу. Я дуже вдячна вам. Ви показали нашим дітям на прикладі. Ви розказали із ваших буднів, з вашого кожного дня, як треба берегти себе, своє здоров'я, як берегти здоров'я рідних. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Цими вихідними у Миколаєві відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Шлях до зірок». Змагатись приїхали понад 200 спортсменок з різних міст країни. Всеукраїнський турнір з художньої гімнастики в Миколаєві відбувається вперше. Протягом 2 та 3 березня дівчата змагались в спортивній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Турнір відбувся саме на території центрального району, оскільки стояв вибір щодо декількох локацій. Тому дякую і ректорові за те, що погодився прийняти цей турнір. І організаційно допомагали, і на кожному етапі докладали максимум зусиль для того, щоб цей турнір відбувся. Лілія Дратман – головна суддя змагань та президентка Федерації художньої гімнастики Миколаївської області, розповідає про учасниць. У нас на змагання приїхали 270 учасниць із 10 міст України, 19 команд. Одеса, Рівне, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Київ. І так в них по декілька команд із різних спортивних школ та клубів. Також присутні місто Бендери, Придністров'я. Тому ми, мабуть, наступний рік можемо бути міжнародним, а не всеукраїнським турниром.
Лілія Дратман розповіла, найстарша учасниця всеукраїнського турніру 2002 року народження, а от наймолодшим – 5 років. Одна з них – Поліна Василенко з Нової Каховки. Дівчинка виборола друге та перші місця у різних номінаціях. Говорить про свою мрію. Я вмію бути гімнасткою. Вона займається вже другий рік в нашій школі, і сьогодні вона виборола дві медалі – за друге місце і за перше місце за вправу з обручем. Це для нас перемога, бо дуже мало дітей займаються спортом, гімнастикою в такому малому віці. В кожному віці спортсменки виступали в 4 категоріях – від легкої до важкої «це». А це Івана Скарлат, дівчині 13. Вона миколаївчанка та вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Художній гімнастиці з 4 років. Розповідає, майстерність відточує 7 днів на тиждень по 3-4 години на день. Її професійність, каже Івана, відзначили на чемпіонаті світу. На чемпіонаті світу у Ірини Дерюгіної, але не я виступала, але я виступала показовий виступ на гран-прі. І ось там мене відзначили, мене вибрали із сотень учасниць, і я прийшла на ці змагання і виступила цей показовий виступ. Аліна Пустова – мати спортсменки з Херсонщини. Розповідає, що тренування забирають багато часу. Тяжко поєднувати навчання, поєднувати тренування. Ми тренуємося кожен день по 3 години. У нас вихідні тільки субота і неділя, і то не завжди. Це тяжко як для мами, так і для самої спортсменки. Знаходиться в такому от дуже графіку. А от Юлія Бондарчук, учасниця з Одеси, перед змаганнями тренується не лише сама, а й допомагає молодшим дівчатам з команди. Я тренуюсь сама. Я треную зараз сама і треную маленьких дівчат, тому що наш тренер зараз не може, адже вона одна з суддів. Нагороджували переможниць медалями, грамотами та цінними подарунками. Організатор всеукраїнського турніру з художньої гімнастики та президентка спортивного клубу «Персея» Олена Равіна ділиться планами на майбутнє. На осінь. Вже цього року це буде трошки інше, назва буде турніру інша, але це поки що секрет. Плануємо не тільки на осінь турнір, але ще й плануємо в нас плани на наступний рік, цей самий час, зробити цей турнір вже не першим всеукраїнським, а другим. Зробити це традицією навесні, кожної весни у Миколаєві проводити турнір з художньої гімнастики. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, побачимось о 17:00.